Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю «Мардан Палас». «Мардан Палас» – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. «Мардан Палас» – зимовий Буковель чекає саме на тебе. Грудня в народному календарі вшановують пам'ять святого Митрофана. Він збільшив кількість храмів та допомагав знедоленим. За традицією, в цей день влаштовували народні гуляння, а молодиці ворожили. Треба було вкрасти гілочку вишні, заховати її від сторонніх очей. Якщо до Різдва розквітне, значить в цьому році дівчина вийде заміж. Ось такі цікаві звичаї були. Вітаю в ефірі «Прогноз погоди» та я Олеся Вайнер. Розпочну з того, що середня денна температура по країні складе 2 градуси вище нуля. Протягом доби в більшості регіонів переважатиме сонячна погода. За даними синоптиків, вітри будуть не сильні, але холодні та пронизливі. Ну що ж, давайте ближче розглянемо нашу кліматичну карту. У центрі нічні показники термометрів становитимуть мінус 3, нуль денні від нуля до плюс 2. В регіоні триматиметься ясна погода. Невеликі хмаринки можливі лише в Полтаві на світанку. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. На півдні добова температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. У Херсоні та Сімферополі переважно ясно. В Одесі до самого вечора сонце так і не проб'ється крізь щільну сіру завісу. Вітер східний 5 метрів на секунду. Мардан Палас – це мрія, втілена в життя. Розкішний готель, побудований у замковому стилі. Затишна зона для відпочинку з каміном, тренажерний зал та соляна шахта. І найголовніше для всіх гостей – відвідування спа-зони не обмежено. Мардан Палас – це незабутній новорічний відпочинок. На заході протягом доби очікується переважно похмура і тепла погода. Сонечко визирне лише у Рівному. Вночі синоптики обіцяють плюс 6, плюс 7. У півдні від 6 до 8 градусів вище нуля. Опадів не очікується. На півночі температура повітря впливатиметься від мінус 4 до 3 градусів тепла. У Чернігові, Сумах та Житомирі небо буде чистим. Такою погода протримається до самого вечора. На сході температура на початку доби становитиме від 4 градусів нижче нуля до 1 із позначкою плюс. По обіді від нуля до плюс 4 у Харкові, Запоріжжі та Бердянську сонячно та без опадів. В нашому календарі є дуже позитивне свято – День рудих думок. Відзначають його 6 грудня. Дозвольте собі розслабитись та скинути весь негатив. Пробіжіться по калюжі. Пускайте мильні бульбашки, смійтесь та бешкетуйте. А й справді, чому би ні? Адже не кожен день дорослі можуть прикидатися безтурботними дітьми. Ну, а мені час повертатись до наших серйозних прогнозів. Луганщина зустріне добу із температурою мінус 8 градусів. В обідній час показники термометрів трохи підіймуться, 3-2, утім вже також нижче нуля. Атмосферний тиск 771 міліметр ртутного стовпчика. Це незначно вище норми. У Донецькій області вночі синоптики прогнозують від 6 до 3 градусів морозу. В день від мінус 1 до плюс 1. Небо також буде чистим до самого вечора. І лише у Маріуполі на світанку, можливо, з'являться хмаринки. Проте ненадовго. На Дніпропетровщині за добу температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 3 градусів вище нуля. У Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі сонячно та без опадів. Утім, за даними синоптиків, очікується північний вітер швидкістю 5-6 метрів на секунду. Наостанок, як завжди, прогнози для Києва. Столичні термометри в досвітній час показуватимуть близько 0 градусів, день плюс 1. Небо буде хмуритись лише зранку, але вже по обіді воно розчиститься і залишиться таким до самого вечора. На цьому у мене все про погоду на неділю 6 грудня. Цього дня зірки не радять сваритися із рідними, тож більше усміхайтесь один одному та женіть від себе погані думки. Бережіть себе і побачимось! Плануєш гайнути до Буковелю? Завітай до готелю «Мардан Палас». «Мардан Палас» – це найкращі умови для гірськолижного відпочинку. Ресторан, спа-центр, соляна шахта, басейн, мальовничі Карпати і, звичайно, лижні траси на будь-який смак. «Мардан Палас» – зимовий Буковель чекає саме на тебе.